Ціни на ліки в Кропивницькому з лютого початку вторгнення Росії зросли на 30-40%, розповідає завідувачка аптеки Ольга Касьянова. Дорожчали фактично всі препарати. За ці 7 місяців ціна в гривнях приблизно зросла на 20-30-40 гривень в залежності від стоїмості препарата. Серед причин подорожчання називає підвищення курсу долара. Вітчизняні виробництва, деякі припинили свою роботу під час війни, були зруйновані чи інші причини якісь. Тому діючі речовини більшості препаратів, пакувальні матеріали, скло, все закуповувалось за кордоном. Максимальну націнку, яку робить аптека, 5% на препарати вітчизняного виробника і 10% на імпортні. Тому українські ліки дешевші. Наприклад, от серцеві препарати здорожчали приблизно на 9-10 гривень, якщо ціна була на початку лютого 41 гривня, то зараз вони коштують упаковочка 50 гривень. Від тиску також в межах 9-10 гривень збільшилась ціна. Тобто, самий простий препарат був 70 гривень, зараз він коштує 82 гривні. Жарознижуючі в порівнянні з зимовим періодом підвищились лише на 3-5 гривень. Тобто, якщо ціна була в лютому 12 гривень, то зараз він коштує 17. Чергове подорожчання відбулося на початку березня. Зросли ціни на ліки від застуди. Для порівняння, противовірусні препарати зараз вітчизняного виробника можна придбати за 70 гривень, тобі ж його ціна збільшилася на 3,50. Якщо брати до уваги жарознижуючий, оптимальна ціна 27 гривень, ціна збільшилась на гривню 50. Чаї протизастудні 24 гривні за пакетик, ціна збільшилась на гривню 20. Я купую ліки батькам і на те я відчув, що зрослі ціни. Не в цій аптеці, а взагалі. Так вони зросли. Ліки доводиться купувати, тому що це зараз для здоров'я дуже важко, тому що всі хворіють. Зараз такий період, тим більше коронавірус цей, що був. І зараз потрібно. Хоч вони дорогі, недорогі, все одно потрібно купувати. В Україні є три групи найменувань ліків, ціни на які регулює держава. За програмою «Доступні ліки» – ті, що купуються за бюджетні гроші, та ліки з національного переліку основних лікарських засобів. Питання ціноутворення на ринку лікарських засобів в Україні є вільним для більшості медичних препаратів. Окремі винятки становлять ціни, які ми можемо віднести до трьох видів, і затверджені ці групи постановою Кабінету міністрів України від жовтня 2008 року про заходи щодо стабілізації цін на лікарські препарати. Попри подорожчання ліків, обсяги продажів від початку вторгнення Росії в цій аптеці, за словами завідувачки, не зменшилися. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.